Ось тут нині мешкає пара червонокнижних чорних лелек. У своєму центрі реабілітації диких тварин хмельничанин Сергій Пальохін облаштував для птахів житло поряд з сімейством левів. А привіз цю пару чоловік із села Левківці Ярмолинецького району. Лелеки були поранені. Коли зробили рентген і вже дивилися, то пару дробинок витягнули. За словами Сергія Пальохіна, першу допомогу підбитим птахам надали у селі і вже потім повезли у ветеринарну лікарню. Першу допомогу це зразу обробляється препаратом з антисептиком, спеціальним ветеринарним, фіксується і вже доставляємо. Тобто спеціально невеличка така коробочка, щоб птах в машині, коли везе, щоб він не рухався і не собі ушкодження не додав. І зразу доставляли в лікарню його. Оперував птахів ветеринар Кирило Чумаков. Каже, жити лелеки будуть, а ось літати не зможуть. Якби не надали допомогу терміново тоді, птахи би загинули. Стан птиці був дуже важкий. Ми наблюдали кровотечу, це було вночі, кровотечу з крила і в одної птахи, і в другої птахи. Значить, ушкодження були нанесені вогнепальною мисливською зброєю. Перебита як в одного чорного журавля, так і в другого чорного журавля ліктіва і променева кістка. Були птахи прооперовані вночі. Життя ми врятували їм, але в дикій фауні вони вже не можуть бути. Людмила Збараш проживає у селі в Левківці Ярмолинецького району. Саме вона першою побачила пораненого птаха. Каже, чорний лелека прийшов до її подвір'я разом зі свійськими гусьми у вівторок. Почула на обідню пору, дуже гуси почали кричати, йшли за ставка. Ми з чоловіком вийшли на дорогу і побачили незнайомого птаха, бо ми такого, по суті, я ще не бачила такого птаха. Він був чорний. Ми підійшли до нього, почав бігти пес до нього, і ми підійшли до нього, подивилися, в нього крило висіло прямо на землі. Ми його злапали, він дався в руки, бо тому що він курликав, ніби дзьобком хотів кусати, але все рівно ми його таки піймали, бо ж він цей поранений був. Людмила Збараш каже, про невідомого їй птаха повідомила Сергію Пальохіну. І саме від нього жінка дізналася, що це чорний лелека, який занесений до Червоної книги. І що днем раніше у цьому ж селі знайшли ще одного підбитого птаха. За словами голови обласної організації Українського товариства охорони природи Юрія Резнікова, на території України таких чорних лелек залишилося менше тисячі. Відповідно до українського законодавства, також відповідно до міжнародного законодавства, і туди якраз ходять чорні лелеки, їх залишилося не так багато. Червона книга України показує, що їх десь є 400-450 пар на всій території України. Навіть місці, де вони гніздуються або сідають при перельотах. То за це передбачена також і кримінальна відповідальність. За словами Людмили Збараш, за два дні до того, як лелека прийшов до її подвір'я, на місцевому ставку полювали мисливці. Жінка чула постріли. До поліції ні вона, ні Сергій Пальохін не зверталися. Заступник начальника Хмельницького відділу поліції Ігор Кирник розповів, якби вдалося встановити, хто стріляв у рідкісних птахів, мисливцю загрожував би як мінімум штраф. Мова йде про порушення правил полювання, про незаконне полювання або полювання на червонокнижних тварин. Штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто мова йде про 1700-3400 гривень. Передбачена відповідальність шляхом обмеження волі до 3 років, шляхом накладення стягнення у виді громадських робіт від 160 до 200 годин. І, відповідно, є частина друга цієї ж статті, де відповідальність передбачена стосовно осіб, які використовували службове становище під час вчинення даного виду дій, або осіб, які раніше були засуджені за даного виду кримінального правопорушення. Обмеження волі до 5 років або ж позбавлення волі на той самий строк. Зараз лелеки одужують, каже Сергій Пальохін. Завтра їх повезуть на перев'язку до ветеринарної лікарні. Михайло Жила, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.